14 жовтня вважається днем створення Української повстанської армії. І сьогодні через багато десятиліть діяльність цієї організації міфологізована і навіть демонізована. У нашому наступному сюжеті ми надаємо оцінок, а намагаємося розібратися у історичних фактах, а також відкинути застарілі міфи. Історія організації українських націоналістів та УПА містить багато білих плям, несправедливих звинувачень та провокацій. Особливо багато нарікань щодо періоду війни з Німеччиною у 40-х роках ХХ століття. У миколаївських архівах зберігаються документи. Про що вони свідчать? В Миколаєві під час окупації на вулиці Інженерна працював краєзнавчий музей. Саме там він був розташований. І центром, от базою Миколаївського підпілля ОУН став саме цей краєзнавчий музей. Дуже мало документів, які от розповідають про діяльність ОУН на території Миколаївщини, тому що архівно-слідчі справи членів ОУН до нас не надходили. Я так розумію, що вони, напевно, зберігаються ще в архіві СБУ Миколаївської області. Але в нас є певна кількість документів, які стосуються, як правило, періоду окупації, нацистської окупації Миколаєва, які от розповідають про кількох осіб. Ці люди вели активну підпільну діяльність. Орест Місікевич, Іван Шапошніков, Віра Дорохольська. Вони створили так званий комітет для бідних. Вони допомагали там сиротам, хворим, дітям з незаможних родин і військовополоненим. Тому що у нас був один з найбільших таборів для військовополонених на Миколаївщині, це Шталаг 364, відомий наш концтабір. І вона, ну, основною метою її було звільнення військовополонених цього концтабору. Іван Шапошніков працював перекладачем у концтаборі, потім у бібліотеці, яка зараз має ім'я Гмирьова. В його підпільну групу входив медперсонал табору, водії, пралі. Я так розумію, що вони прямо там в стосі білизни під цими речами, вони вивозили просто військовополонених. На свій страх та ризик людей рятували від неминучої загибелі. Група Шапошнікова в концтаборі відбирала людей, а потім уже група Тарасова і Дорохольської допомагали їм, постачали їх документами і вже таким чином легалізовували, тобто виводили з концтабору, а потім або вони їх переховували для того, щоб відправити їх згодом на північ, тому що у нас степова місцевість, у нас партизанських загонів практично не було, ну крім там загону Георгія Седнєва, ще кілька таких невеличких партизанських загонів. А відправляли їх на північ до Кіровоградщини і далі там в Чорні ліси, де були великі партизанські загони. На Миколаївщині була досить розгалужена мережа підпільників. Крило під керівництвом Михайла Тайожного переховувало молодь від вивезення в країни Західної Європи. В людей на подвір'ї під будинком в них були такі вориті ями, де приховувались люди. У шести ямах могли водночас знаходитися, перебувати до 70 осіб. От. Вони виготовляли бланки, штампи, навіть на гумовій основі. В них була дівчина 17 років, яка заповнювала чисті бланки німецькою мовою, друкувала. Це була, ну, така велика, доволі велика організація, там було десятки людей. Така діяльність потребувала справжньої витримки розвідника. Тим паче окупаційний режим підозріло ставився до членів ОУН, які мали на меті справжню розбудову України. Переслідувалися члени ОУН так само і німецькою владою. І арешти і розстріли почалися ще восени, взимку 41-го року. Тому що вони боролися з німцями. Коли вони зрозуміли, що тут, що німці не звільнять Україну для того, щоб Україна була вільною, ну, от, а для себе. Членів ОУН та воїнів УПА часто звинувачують у колабораціонізмі, але документи Нюрнберзького процесу свідчать про інше. Документ 014 ЮССР – секретний циркуляр по Айнзацгрупі С-5, датований 25 листопада 1941 року. У ньому констатувалося, що рух Бандери готує антинімецьке повстання на окупованих територіях з метою створення незалежної української держави. У зв'язку з цим був наказ щодо всіх виявлених підпільників після ретельного допиту розстрілювати, а протоколи допитів негайно відправляти начальству.
Ще один документ – звіт СД про події в Україні, датований 23 жовтня 1942 року. Головне управління імперської безпеки надходить секретна доповідь. Організація «Бандери» зайняла явно ворожу позицію по відношенню до Німеччини і здійснює підготовку до збройної боротьби, до відновлення незалежності України. Але, як відомо, підпільники не лишали письмових свідчень своєї діяльності. Тому після війни їх чекало покарання вже від радянської влади. Так сталося і з Вірою Дорохульською, яка врятувала більше сотні людей. 45-го року Віра Дорохульська отримала 10 років таборів за співробітництво з німецькою окупаційною владою. А вже 1966 року, після розслідування, вона отримала медаль за відвагу як член підпільної організації. Це сталося саме в 66-му році, тому що до 20-річчя перемоги була проведена велика дослідницька робота по свідченням ще живих людей, які спростували всі звинувачення. Розумієте, що таке людина, яка працює на владу під час окупації, да? От, говорить одне, а тут в неї підпілля, тут в них, да, центр, цей краєзнавчий музей, коли будь-яку хвилину можуть зайти СС, СД, Гестапо, от, можуть арештувати, можуть розстріляти. І ось роками жити в, ну, в такій ситуації, в такому стані, це дуже важко. Отже, нам залишається подальше вивчення документів з власної історії.